Темний фон, автентичне вбрання, акцент на людині та її емоціях. Гортаючи сторінки концептуального календаря, вдома чекають, занурюєшся в кожну із цих історій. Ужгородка Марія Левицька цікавиться закарпатськими сорочками та колекціонує їх. Із перших днів Великої війни організовує збори для Збройних сил України. Каже, в якусь мить, як і кожен волонтер, побачила спад активності. І у травні загорілася ідеєю зорганізувати сім'ї українських військових, дружин, мам, дітей, сестер та створити унікальний благодійний календар. З 12 героїн – це 9 моїх знайомих. Це моїх близьких знайомих. Куми, похресниця, сусідка, родичі. І це передає масштаб війни. І дуже несправедливо, коли говорять, що Закарпаття не відчуває. По-перше, це ось статистика. Я одна людина і 9 моїх знайомих – ну це страшна цифра. І воно в цілому присвячено всім дівчатам, всім дружинам, мамам, хто чекає, але воно зав'язане на Закарпатті. Фокус на людині і на почуттях – це календар не про дати, а про відсутність дат, про людину і про її переживання. 12 сторінок, 15 автентичних закарпатських сорочок і за кожною своя особлива історія. Календар вдома чекають концептуальний, без звичної сітки. Ті, хто найдужче чекають, не живуть датами, а ведуть лік дзвінком чоловіка, батька чи брата. Тетяна Богуславська радо погодилася долучитися до цієї ініціативи. Каже, кожна крапка на темному фоні – це символічний відлік. Я до сих пір плутаюся в днях, в роках. Ти наче, ну, після 22-го року в тебе, ну, час зупинився, його немає, ну, ти чекаєш, коли ми знову включимося і будемо далі рахувати. І ці 2 роки, вони просто, ну, я не замічаю, як мої діти ростуть, я просто цього не бачу, я не пам'ятаю певні моменти, як я можу не пам'ятати, вони просто в голові, просто їх нема. І мені кажуть, от такий був момент, а я не пам'ятаю цього. І ці крапки – це нагадування про те, що, ну, це наше життя на протязі 2 років, ці крапки. Усі написи на календарі дублюються й англійською мовою. Майже всім обраним сорочкам близько 100 років. До кожної з них є коментар щодо етнографічної групи чи району, до якого вона належить. Наче в дівчат була генетична пам'ять. 12 4 дівчата обрали ту сорочку, до якої етнографічної групи вони належать. Або хтось із їхніх близьких. От Євгенія обрала цю сорочку і її чоловік з Віршавщини. Таня обрала сорочку, я її принесла, вона і її сорочка – це Треблерідські долиняни. Одна дівчина була єдина тут неодружена, і вона обирає єдину весільну сорочку. Це дуже було цікаво. Тетяна була однією із тих, хто обрав сорочку інтуїтивно, символічно, адже і її мама, і її бабуся походять із Треблерідської долини. У нас взагалі красиві сорочки, погодьтеся. Дивишся, думаєш, боже, ну вже люди колись так робили, оце все вишивали, сиділи, ці рукава, ця довжина. От мені все подобається, ці сорочці, я так думаю, що це прям моє було. Закарпатські сорочки, до речі, дуже красиві колорблоки, вони завжди так настільки красиві, наче майстриня, яка вишивала, мала якусь художню освіту. І завжди декілька технік використано. Нема такого, що сорочка вишита однією технікою. Це 5, це буде мінімум. Ось ця, наприклад, це вирізування. Ось це, воно дуже складна техніка, треба бути обережні, щоб не відрізати чогось зайвого. Гладь, потім тут хрестик, знову гладь, занизування, брижування, бачите, застібка позаду, тут теж така прикраса. Рукав теж такий характерний для закарпатських, в основному такий ось теж брижування і ось така вишивка. Теж тут десь 5-6 технік. Окрім, власне, благодійної мети, календар «Вдома чекають» може стати своєрідним дороговказом щодо нової хвилі зацікавлення у віднайденні власного коріння. Кожна сторінка – наче окрема картина. Вони завжди характеризувалися, сорочки бойківські, ось таким брижуванням. Це дуже довго робити. Нитки прокладали багато рядів ниток, потім так стягували і таке було брижування. І тут ще часто вишивали, що людині не треба було прикраси одягати. Ще в закарпатських сорочок є така у нас особливість, цікава, застібки або з боку, або позаду. Це сорочка «Боржавські долиняни». І вони теж так цікаво робили, вони собі на передню пілку ткали спеціально. І дуже цікаво, що сама вишивка в них позаду рукава.
Це, мені здається, зараз це так стильно виглядає, так цікаво. Бо зазвичай всі або весь рукав вишивали, або спереді, а вони так дивишся, наче скромно, а ти, а позаду йдеш собі такий. Це жінки жартували, що це для того, щоб парубки, коли озираються на дівчину, щоб вони бачили, яка вона і позаду красива. Важливо, що Марія Левицька втілила ідею календаря власними силами. Фотографка Марія Михайлицька працювала повністю безкоштовно усі 12 фотосесій, так само, як і дизайнер. Значну знижку робили на усіх етапах роботи. Розмір календаря 48x32, тираж обмежений. Придбати його можна, скинувши кошти за посиланням у соцмережах Марії. А усю додаткову інформацію можна знайти за хештегом «Проєкт вдома чекають». Абсолютно всі гроші від продажу «Вдома чекають» будуть перераховані на допомогу закарпатським військовим.